Шукаєш роботу у Польщі? Хотів би працювати за фахом? Є чудова можливість знайти роботу своєї мрії. У Вроцлаві відбудеться спеціальна ярмарка вакансій для мігрантів. Захід вже проводиться вдруге. Минулого разу його відвідало більше 500 іноземців. Організатори очікують, що цього разу охочих знайти працю буде значно більше. В цьому році ми вирішили ще більше поширити нашу оферту вакансій. Ще більше галузей буде представлено. Маємо понад 900 вакансій на даний момент. Серед них такі фірми, як Global Logistics, Amazon, Amres, тобто гастрономія, Mary Kay, тобто краса, буде теж Hewlett Packard, буде Ben My Melon, тобто будуть і великі корпорації, теж менші фірми, і дуже різні галузі. Сподіваємося, що цього разу прийде до нас ще більше людей, тобто понад 700. Які ж вакансії на нас чекають? Як інформують організатори, на таргах праці для мігрантів будуть вакансії для дуже широкого кола осіб, починаючи від гастрономії до роботи у банківському секторі. Це досить високі позиції, це менеджерські позиції. Тобто наші тарги праці для мігрантів вже другий рік поспіль відрізняються тим, що ми хочемо, це єдина така подія в Польщі, яка поєднує мігрантів, які мають дуже різні компетенції, і працедавців на Дольному Шльонську, які шукають, власне, руки і голови до праці. Вроцлавське управління праці також схвально відгукнулося про проведення спеціальної ярмарки вакансій для іноземців. Udział w targach pracy przede wszystkim umożliwia bezpośredni kontakt z pracodawcami, z przedstawicielami pracodawców, którzy zajmują się rekrutacją. No jest to świetna okazja, żeby twarzą w twarz porozmawiać z osobą, która prowadzi nabory, zostawić swoje dokumenty aplikacyjne, swoje CV, zapytać o szczegóły ofert pracy. W przypadku targów pracy ten pierwszy krok, można powiedzieć, że już mamy za sobą, bo mamy możliwość spotkania, może jeszcze nie przeprowadzenia bezpośredniej rozmowy kwalifikacyjnej, ale te pierwsze rozmowy zawsze podczas każdych targów już się odbywają. Migranci, jak wszystkie osoby będące na rynku pracy, też pracy poszukują, a jeżeli są to targi pracy organizowane specjalnie dla migrantów, gdzie oferty pracy są dobrane specjalnie pod tą grupę osób, No to też świetna okazja do tego, bo wiadomo, że spotykamy się, migranci mają okazję spotkać się z tymi pracodawcami, którzy ich do pracy potrzebują. 16 травня w Centrum Ukraińskiej Kultury Rozwoju na Ruskiej 46 zaprosimy wszystkich migrantów i uczest dla migrantów, takie dla wystawców, to pracodawców jest bezkosztowny absolutno. Potrzebna rejestracja na stronie Targi Pracy dla Migrantów. Bezkosztowna rejestracja, prosto sobie skaczesz bilet, przychodzisz до нас від 10 до 17 цілий день. І, що важливо, можна буде не тільки знайти працю і порозмовляти безпосередньо з працедавцем, але теж можна буде, наприклад, сконсультувати свої документи, CV, ліст мотиваційний, можна буде також порозмовляти про легалізацію праці і побиту. Тобто, насправді, пройти процес працевлаштування від А до Я.